На календарі 25 грудня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 34 хвилини, захід о 16 годині 9 хвилин. Місяць у Раці йде 15-та місячна доба. За народним календарем 25 грудня відзначається День пам'яті святителя Спиридона Чудотворця. Це найхолодніший день грудня – сонцестояння. Сонце приходить на другий бік. Цей день визначав характер усієї зими. Якщо сонечко на Спиридона, дні на святках з 7 по 19 січня будуть ясними, а Новий рік буде морозним. А якщо похмуро і на деревах іній, буде Новому року теплим і похмурим. Якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо жарким. Якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. А ось якою буде погода 25 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 25 грудня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода з проясненням, без опадів, вітер південний 2-3 метрів за секунду, атмосферний тиск 772 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 87%. В Миколаєві нічна температура мінус 2, а в день плюс 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 2, плюс 2, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 5, плюс 6. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ваші останні досягнення в сфері романтичних стосунків заслуговують похвали – так що можете відзвяткувати цю подію. Багато хто вважає вас зразком кращих якостей характеру і прикладом для наслідування. Це, звичайно ж, велика честь, але також і величезна відповідальність, тому постарайтеся виправдати надану вам довіру. Тілець. Самовпевненість і хвастощі – не найкращі якості. Дійсно, мало хорошого в тому, щоб раз у раз базікати про власну особистість. Але якщо ж ви вважаєте, що вчинили насправді щось хороше і варте уваги, то краще поділитися своєю радістю з тими людьми, кому ви по-справжньому дорогі. Близнюки. Звичайно ж, щастя не можна запланувати, однак ви можете наблизитись до цього відчуття, якщо зберете найближчих і дорогих вам людей і разом проведете вільний час. Найкраще організувати фізично активний відпочинок, наприклад, яку-небудь командну гру на зразок футболу або баскетболу. Рак. У цей день не все вийде саме так, як ви задумали, проте в цілому ваш план вдасться, навіть якщо отримані результати будуть виглядати не зовсім такими, якими ви очікували їх побачити. Тому не турбуйтеся через різні дрібниці, і все піде своїм ходом, і ви не можете вплинути на збіг обставин. Лев. Зірки обсипають вас доброзичливістю і прихильністю, немов із рогу достатку. Прекрасне самопочуття не покине вас протягом усього дня. Ваше спілкування в будь-якому колективі буде наповнене сміхом, гумором і, що найважливіше, щирістю. Діва. Є деякі речі, які гірше удаваної байдужості. Ви вже встигли переконатися в цьому на своєму власному досвіді. На щастя, ви не схильні до заздрості, тому щиро порадійте за успіхи своїх друзів і колег. Так тримати. Терези. У житті вам просто необхідно знаходити компромісні рішення для того, щоб ваші стосунки з родиною, друзями та партнерами були міцніші і гармонійніші. Однак не кожен здатний це зрозуміти і піти на поступки. І сьогодні ви побачите яскравий тому приклад. Скорпіон. Ви, безумовно, не отримуєте задоволення, коли хтось намагається читати вам моралі. Тому повинні добре розуміти, що і інші люди нічим в цьому не відрізняються від вас. Сьогодні варто зайвий раз переконатися, що ви теж далекі від нотацій. Стрілець. У цей день вам краще прибрати всі внутрішні бар'єри і не стримувати своїх емоцій. Якщо хтось якимось чином зробив позитивний вплив на ваше життя, він або вона обов'язково повинні про це дізнатися. Сьогодні вам слід бути готовими до того, щоб розповісти про почуття, які викликають у вас вчинки інших людей. Ви станете свідком прояву небаченої великодушності і щирості. Козиріг. Пускаючи в хід тонкі дипломатичні методи, ви здатні прибрати напруженість у будь-якій ситуації. Проте вам також необхідно знати, коли слід оголювати зброю і йти в атаку. Інакше ваші наміри незабаром перестануть приймати в розрахунок. Водолій.
Не потрібно голосно сміятися, якщо сьогодні вам доведеться почути з вуст людини, що має репутацію інтелектуала, яку-небудь жахливу дурість. Така ситуація повинна з'явитися для вас доказом того, що ніхто не в силах знати все на світі. Більше того, кожен може потрапити в дурне становище при певному збігу обставин. Риби. Цього дня зірки особливо прихильні проявам екстравагантності. Тому сьогодні ви можете дозволити собі щось незвичайне. Забудьте про свої звичні обмеження і побалуйте себе вишуканою їжею, елегантним предметом розкоші або якоюсь новинкою техніки. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня. На все добре!